давайте почнемо з ситуації на фронті. От про те, що на Бахмуті російські сили почали наступ, стало відомо цими днями. І останні повідомлення Генштабу, що у районах трьох населених пунктів на Бахмутському напрямку російські сили вели безуспішні наступальні дії. На півдні є оборонні спорудження, досить сильні, які стримують наступ українських сил. На вашу думку, а чи можна казати, що український контрнаступ ще триває, чи російські сили взялися не просто боронити, а й наступати у відповідь? Український наступ, до речі, може, нарешті перестанемо називати його контрнаступом. От я не знаю, звідки взагалі ця помилка взялась. Теж те, про що ми з вами говоримо, це не просто наступ, це велика наступальна кампанія, розрахована на все літо і суху частину осені цього року. Це набагато більше, ніж просто контрнаступ. Це велика наступальна кампанія з метою визволення достатньо значних, скажімо, за планом принаймні територій. І цей наступ триває. Він триває успішно. Наразі нагадаю, що метою цього наступу є прорвати лінію оборони ворогів, яка складається фактично із трьох ліній оборони. Так от, перша практично вже розібрана. В деяких ділянках, наскільки я можу судити, в трьох ділянках вже вдалося підійти вщільно саме до другої лінії оборони, яку російська пропаганда називає лінією Суровікіна. Фактично, до лінії Суровікіна вже підійшли в двох-чотирьох точках. І наразі саме на ній будуть найбільш запеклі бої в найближчі, скажімо, тижні, можливо, в найближчі навіть місяці. Тобто цей наступ триває. А от, власне, бойові дії довкола Бахмута і бойові дії на Слобожанщині – це якраз дві спроби двох різних сторін відтягнути ворожі сили із оцього головного південного напрямку. На Слобожанщині ворог – навряд чи насправді ворог настільки наївний, щоб вважати, що він прорветься там на Харків. В них програма максимум – це взяти Куп'янськ і вибудувати лінію оборони по річці Оскол. Але навіть щодо цієї програми, я гадаю, що вони реалісти і знають, що ніхто їм цього не дасть. Але своїм наступом на Куп'янськ і на Лиман вони змушують нас, частину сил, відволікти з півдня і перекинути їх на оборону Харківщини. А з Бахмутом прямо протилежна картина. Там навпаки, там ми сковуємо їхні сили і змушуємо їх під Бахмут стягувати ті резерви, які інакше протистояли б нам на головному оцьому запорізькому напрямку. Можна сказати, що в Бахмуті ми зловили їх в певну таку пастку їхньої пропаганди. Оскільки з військової точки зору вони цілком могли б оці руїни Бахмута вже спокійно нам здати, для них це не було б насправді військовою трагедією. Але пропагандистською трагедією це було, оскільки в їхній пропаганді нема Бахмута, а є священний Артемовськ. От цей Артемовськ вони брали 10 місяців, поклали за нього 100 тисяч людей, із них не менше 20 тисяч, а за іншими оцінками до 40 тільки вбитими. От і після цього взяти і за пару місяців повернути його нам, з пропагандистської точки зору це для них катастрофа. І тому там є саме ідеологічно мотивований, безглуздий з військової точки зору наказ стоять в Артемовське насмерть. І ми активно цим користуємося. Я скажу таку, може, трохи парадоксальну річ. Нам не так зараз важливо Бахмут взяти. Нам важливо його подовше брати. Нам важливо, щоб вони далі перекидали туди резерви і таким чином послаблювали свою оборону на Запоріжжі, що для нас є головним напрямком нашого наступу. А от вони насправді рівно з такою ж метою відтягнути нас від головного напрямку, вони от рівно з такою ж метою атакують на Слобожанщині. А вдається послабити і вдається відтягнути ці сили від Запоріжжя? Так, вдається. Вдається, це абсолютно логічно. Справа в тому, що тих сил, які там стояли ще з минулої осені, там буквально була пара бригад, при тому, які, скажімо так чесно, дуже вже потріпані, які пройшли до того багато місяців боїв. Сподіватись, що ці пара бригад і місцева тероборона зупинить майже 100-тисячне угрупування, яке орки там розгорнули, це було нереалістично. Зрозуміло, що довелось таки перекидати, не будемо уточнювати, скільки там яких, але дещо із свіжих бригад, які готувались для саме наступальної кампанії, довелось кинути на Слобожанщину. І, власне, як тільки їх туди перекинули, то наступ захлинувся, від села Надія довелось відкотитися назад. Наразі схожа історія буде під Лиманом, але так, треба розуміти, що для цієї зупинки їхнього наступу знадобились дійсно свіжі сили.